Что тут вообще делаешь? Я живу тут майже... Всім привіт. Я живу тут, працюю майже 3 місяці в медіа-ранотелі на позиції офіціанта. Що можу сказати, дорогі друзі, для тих, хто хоче попасти чи планує сюди приїхати, по-перше, враження. Скажемо так, що перша неділя це було, м'яко кажучи, шок, тому що ти змінюєш абсолютно все. Ти змінюєш ритм життя, ти змінюєш харчування, змінюється погода і, скажімо так, все переживається важко. По-перше, і усвідомлення того, що ти далеко, також грає, знаєте, це пережити важкувато. Але поступово, з 3 місяців, скажімо так, чуть-чуть адаптувався, да, стає трошки легше, і ти вже можеш концентруватися на роботі і на досягненні цих цілей, які ти перед собою поставив. Але в тебе інтересна історія, що ти попав сюди не один. Розкажи про це, будь ласка, з ким ти тут і як так воно трапилось? Да, я планував, ми попали сюди разом з моєю дівчиною Олею. Оля її звати, Оля теж привіт, вона дивиться це відео. Я думаю, що попали ми разом. Хотіла працювати в одному місці і хочу подякувати в першу чергу WorkCamera за те, що вони дали змогу нам працювати разом в одному місці. Працюю я на посаді офіціанта, скажімо так, класична посада, класична робота, обов'язки, які і притаманні в цій посаді, але, скажімо так, коли будете працювати тут, ви усвідомите, що трошки інший рівень, скажімо так, інші вимоги до тої посади, ніж в Україні. Тобто, саме головне – це сконцентруватися на роботі і виконувати ту роботу, яку вас просять, і яка, скажімо так, прописана в ваших контрактних зобов'язаннях. А от скажи, що от ти приїхав з одним англійським, от здесь почав працювати. Що ти зрозумів по поводу свого англійського? Який він має бути? От як ти ребятам рекомендуєш? Нужно ли детально учити? Либо сойде любой английский? Ну, скажімо так, попав сюди з англійським, який притаманний рівню, напевно, класу другого. Якщо оцінити з першого по п'ятий, так? Так, скажімо так, середнім рівнем англійський, але для роботи це доступно кожному. Якщо чим краще англійський, тим легше буде вдаватися, тим легше буде працювати. Тобто, в першу чергу, хотів би сказати, що хто думає, що мій англійський просто the best, я хотів би вам сказати, що це неправда, тому що в будь-якому випадку будуть проблеми, будуть процес адаптування, і чим краще англійський, чим краще ви вчите, тим буде краще для вас. Це просто порада, яку я хотів би сказати для тих, хто думає, що все, я знаю все і про все, і тому це неправда, тому що коли ви попадете сюди, ви побачите різницю між вашим рівнем англійським і хотів би зауважити також, що тут працює інтернаціональна команда, і кожна людина має свій акцент, до якого теж потрібно звикнути, і до якого потрібно адаптуватися, і потрібен якийсь час, щоб ти зрозумів філіппінця, з Індії людину, там, не знаю, з Пакистану, араба і так далі. Тобто, на рахунок англійської вам краще вчити. Тому про себе хотів сказати, що в будь-якому випадку, коли ти спілкуєшся з людьми на іноземній мові, все-таки щось ти запам'ятовуєш, щось ти вчиш. І також дуже важливо це підтримка друзів, ну, скажімо так, друзів, які працюють з тобою, тому що вони сміються кожен день над англійським, над тими помилками, які ти робиш, але вони разом з тим і тебе вчать, підтримують і вчать, як потрібно говорити. Дорог, спасибо тебе большое, успехов тебе во всьому. Раді, що ми змогли тебе хоч якийсь привіт з родини привезти. Надіюсь, це підніме дух і настроїть тебе на дальніший успіх. Всім привіт. Пока, спасибо.